Доброго дня, вельмишановні гості-спікери, а також глядачі запису та трансляції цієї події. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок прес-конференції на тему результати дослідження психічного здоров'я та соціального становища жінок-матерів у розділених сім'ях під час війни в Україні. І запрошую до слова пана Володимира Вірченка, доктора економічних наук, професора, керівника міждисциплінарно-аналітичного центру соціально-економічного добробуту та психічного здоров'я Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую. Шановні присутні, шановні слухачі, перед тим, як почати, я, звичайно, хотів би привітати наші Збройні Сили України, які сьогодні відзначають професійне свято. І, звичайно, без них, без тієї ціни, яку вони кожен день платять, захищаючи українські землі, звичайно, ми б не могли займатися своєю діяльністю в таких складних умовах. Тому, звичайно, хотілося б почати саме з подяки нашим Збройним силам, які роблять можливим ось такі заходи. Тому що саме завдяки ним кожен громадянин України може на своєму місці робити свою справу і таким чином долучатися до спільної перемоги, яка, безперечно, чекає на Україну. Дозвольте представити присутніх на сьогоднішньому заході. У нас на сьогодні присутні пані Ганна Толстанова, доктор біологічних наук, професор, проректор з наукової роботи і, головне, вона один з фундаторів нашого аналітичного центру, який на сьогодні якраз і презентує результати свого дослідження. Також хочу представити пані Людмилу Юзу, нашого провідного аналітика, аналітикиню нашого центру, кандидата соціологічних наук, доцент, яка, по суті, здійснювала безпосередній операційний менеджмент цього проєкту, який мав, в принципі, загальноукраїнське охоплення. Ну, і, звичайно, я не можу не згадати організацію, завдяки якій даний захід став можливий, тому що наш проєкт було виконано в рамках ініціативи з розвитку аналітичних центрів в Україні Міжнародного фонду відродження, у партнерстві з ініціативою відкритого суспільства для Європи за фінансової підтримки посольства Швеції в Україні. Тому теж хочеться подякувати грантодавцям, які безпосередньо долучилися до фінансування даного проєкту. Ну і, звичайно, я не можу не згадати нашого партнера, це організацію, компанію Active Group, яка здійснювала безпосередній технічний супровід збору даних, що дозволено нам виконати це аналітичне дослідження. Перед початком я хочу надати слово пані Ганні Толстановій, оскільки, дійсно є можливість на сьогодні коротко презентувати от не тільки результати діяльності центру, а й взагалі контекст цього дослідження в рамках університету. Дякую, пане Володимиру. Добрий день, шановні друзі. Звісно, сьогодні не дарма, саме 6 грудня ми проводимо дану прес-конференцію. Я думаю, що це має певне символічне значення, адже на сьогоднішній день університети і ми всі представники саме Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Так от, поміж двох місій, які вже давно відомі є класичними для університетів, перша – це, звісно, освіта, друга – це наука, скажімо так, доволі недавно почали обговорювати третю місію університетів, а саме експертно-аналітичну. Тобто на сьогоднішній день роль університетів, вплив університетів на формування громадянської думки, вплив університетів на
бізнес, на розвиток бізнесу, на їх соціальну функцію, вплив університетів на політестеблішмент і на формування політики зростає все більше і більше. І чесно скажу, що в 2020 році, коли ми дізнались про ініціативу Фонду відродження щодо підтримки створення аналітичних центрів саме при університетах України, ми вирішили, що це дійсно той крок, який допоможе нам виконувати саме третю місію університетів. І, звісно, неможливо осягнути все. Кожен повинен зайняти якусь нішу. І на сьогоднішній день, аналізуючи вже 2 роки поспіль існування нашого аналітичного центру, хочу сказати, що 2 роки тому була обрана дуже правильна стратегія, і університет Шевченко, враховуючи наш науковий потенціал, дійсно конкурентний і може надавати фахову аналітичну підтримку політестеблішменту нашої країни в прийнятті рішення саме в напрямку соціально-економічного добробуту та психічного здоров'я. Саме таку назву ми і обрали для нашого міждисциплінарного аналітичного центру університету. У нас є фахівці, медики з Інституту психіатрії університету Шевченка, у нас є фахівці з економічного факультету, у нас є фахівці з Інституту права і у нас є фахівці-соціологи, які можуть професійно аналізувати ті опитування, соціологічні опитування, дослідження, які ми проводимо. І у нас є вже в команді з цього року і журналісти, люди, які професійно можуть презентувати ці дослідження і знають, як правильно, якою мовою комунікувати ці дослідження, щоб вони були сприйняті і вони не лягли на стіл просто як стос паперів, а вони були дійсно реалізовані в проекти і в політичні рішення, які ми б хотіли для нашого суспільства. І саме цього року ці наші надбання, цей наш досвід вивчення соціально-економічного добробуту в контексті психічного здоров'я набуло набагато важливішого значення, тому що, так, дійсно, наші воїни, які на сьогоднішній день обороняють нашу країну, але їх психічний стан, їх добробут, їх мотивація також залежить від того, що у них відбувається вдома. А вдома у них залишились їх родини, їх дружини, їх діти, які кожен день повинні виконувати також важливу місію, а саме підтримку і мотивацію воїнів. Крім того, на жінку накладається відповідальність за те, що вона повинна зберегти найдорожче для нашої країни, тобто майбутнє, а саме психічний стан дітей, тому що це майбутнє і це здорова нація, і ми через десятки років будемо бачити наслідки того, наскільки ми правильно відносились і виховували дітей війни. На жаль, цей термін, я думала, що ми ніколи його не будемо вже застосовувати, але насправді тепер у нас будуть також знову ці діти війни. І саме цю тему ми підхопили нашим аналітичним центром в зв'язку з тим, що місія центру – це зробити державну політику у галузі соціально-економічного добробуту та психічного здоров'я системною, обґрунтованою та ефективною шляхом проведення затребуваних суспільством міждисциплінарних експертно-аналітичних досліджень. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в Україні це дуже добре. У нас є конкуренція, є неурядові аналітичні центри. Я не хочу нічого сказати проти чи за, проте все-таки в університетах зосереджена найбільша кількість наукового потенціалу. Тобто, знаходячись в університеті, фахівець здатен бути в міждисциплінарній екосистемі, в якій і народжується
найглибокіші аналітичні висновки. І тому я вважаю, що саме дослідження, аналітичні дослідження університетів і висновки, які зроблені фахівцями університету, вони науково обґрунтовані, і тому вони мають, я хочу сказати, найбільшу цінність. Стратегічна місія та програмна діяльність нашого центру безпосередньо пов'язані з вирішенням проблеми забезпечення психічного здоров'я та соціально-економічного добробуту населення, що стає на сьогоднішній день справжнім викликом для суспільства в умовах війни. Хочу зазначити, що успіх України на шляху до повноцінної євроінтеграції залежить не лише від успіхів ЗСУ. І я хочу, я вже казала про це, що це комплексне питання, і насправді ми всі зараз обороняємо, але в різних місцях і на різних рівнях нашу країну. А і від забезпечення належного соціального захисту вразливих верств населення, захисту психічного здоров'я та збереження людського потенціалу української нації. Насправді це дійсно дуже важливо, і це повинно мати сьогодні дуже багато ініціатив. Ми дякуємо першій леді, пані Зеленській, за те, що вона дуже багато приділяє увагу цьому питанню, питанню ментального здоров'я, підтримки цих питань. І я думаю, що чим більше ми будемо проводити саме науково обґрунтованих, емпірічних досліджень, які вивчають, це нам полегшить приймати рішення, що ж потребують різні верстки населення, які на сьогоднішній день перебувають на території України, чи перебувають за її межами, але не з тих причин, що вони б це хотіли. Вони вимушені, і це також впливає на психічне здоров'я. Тому я думаю, що вже вступною частиною достатньо, і я вже всіх зацікавила для того, щоб перейти саме до наших результатів. Дякую. Дякую, пані Ганна. Я хочу сказати, що беззаперечно, що соціальна проблематика, вона набуває особливої гостроти в умовах таких масштабних криз, якою є неприхована військова агресія Росії по відношенню до всього українського народу. І саме це обумовлює актуальність і гостроту даної проблематики. Дозвольте надати слово пані Людмилі Юзві. Вона зможе детально описати методологію дослідження і вибірку, тобто тих респондентів, які безпосередньо брали участь в опитуванні. Дякую, пане Володимире. Я долучаюся до слів своїх колег і вітальних слів на честь Збройних сил України. Зичу їм міці духу і тіла. Вітання пану Залужному, тому що це теж його особисте, я вважаю, свято. Ми усі на своїх фронтах намагаємося, так як і засвідчили мої сьогодні колеги, також боротися і тримати свої фронти. Сьогодні ми представляємо дослідження про розділені сім'ї. Відразу хочу сказати, що ця проблема не є новою для України. Є написані фундаментальні праці, монографічні праці, які були присвячені саме дослідженню розділених сімей. Чому ця проблема стосувалася України і українського соціуму раніше? Власне, вона перебувала у площині міграційної проблематики, проблем вивчення, які стосувалися міграційного предметного поля, і це було пов'язано з тим, що українки, здебільшого українки, українці також, але здебільшого українки, було навіть кілька хвиль, 90-ті роки, початок 2000-х років, вони їхали у так зване заробітчанство. І у зв'язку з цим заробітчанством, зокрема, це була велика хвиля у 90-х роках до Італії, Іспанії, наші жінки виїздили, щоб працювати там на хатніх роботах,
Штатах, і ось виникло з тих часів, виникло це поняття розділених сімей. Воно більш вузько було пов'язано з так званим дистанційним материнством, тобто материнством, яке не реалізувалося через щоденні побутові практики, такі як насипати кашу дитині в тарілку або що, а вони реалізувалися вже через абсолютно нові формати, такі як написати дитині листа, зателефонувати. Ми пам'ятаємо, це ще були періоди без мобільного зв'язку, тому все реалізувалося досить в таких, скажімо так, рідких проявах, випадках материнства і так далі. І ось, зрештою, це поняття розділених родин, воно дійшло до нас уже сьогодні, і воно абсолютно змінило свої контексти. Тому що з початком повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого в нашу країну у нас з'явилися нові, так би мовити, розділені сім'ї, і це сім'ї, де жінки з дітьми полишили географічне своє перебування, і вони в частині випадків перетнули кордон і полишили межі України. В частині випадків вони лишилися в Україні, але все ж таки це досвіди і практики розділеного проживання з чоловіком, з яким вони до того, ну і власне на тепер перебувають у стосунках, або там офіційний шлюб, або громадянські, будь-які стосунки, які ми визначаємо як шлюбні стосунки. Таким чином, на початку весни, коли відбулося усвідомлення і прийняття того, що триває війна, розпочався процес досліджень, і вектор дослідження цієї проблематики, проблематики розділеності, він був фактично весь зміщений у бік тих жінок з дітьми, які залишили Україну, тобто ті, які мігрували в європейські та інші країни. Є ціла серія досліджень, різноманітні дослідницькі центри приділили цьому справді увагу, і вони досліджували дуже різні аспекти перебування цих жінок з дітьми поза межами України, саме поза межами України. Якщо говорити про такий соціальний і суспільний бекграунд, контекст, який це викликало, то відразу потрібно сказати, що тут було кілька негативних таких для українського соціуму ефектів. Перший ефект – це ефект масовості, який був викликаний такий так званий ще в психології, він відомий в соціології як ефект стада, коли дуже багато жінок поїхали, медіа почали це висвітлювати, і це підхопили також дослідницькі компанії, які закцентували на цьому увагу, що власне призвело до такого соціокогнітивного формування відчуття у жінок, які лишилися, ну всі їдуть, мабуть, потрібно і мені, потрібно кудись бігти, кудись їхати, що не дуже добре і взагалі для суспільного контексту і суспільного ментального здоров'я, зрештою. І другий ефект – це ефект формування стигми відносно тих жінок з дітьми, які лишилися, тому що почалася така латентна стигматизація на рівні того, що почав формуватися така міфологема, такий стереотип про те, що жінка з дітьми, яка лишилася, вона ніби не дуже добра мати, вона не захищає своїх дітей, чому вона їх не рятує, чому вона не їде. Але, зрештою, ось ми дійшли до того розуміння і усвідомлення, що варто вивчити цю проблематику, хто ж вони є, ці родини, які розділені, які лишилися в Україні, вони не повезли своїх дітей, вони живуть в новій реальності, в нових умовах, і вочевидь є абсолютно якась нова специфіка, це фактично новий соціальний прошарок таких людей, які зрештою в майбутньому будуть мати абсолютно нові досвіди. І дуже важливо розуміти, які саме ці досвіди і практики вони зараз проживають, до чого вони дотичні, для того, щоб розуміти, як це буде впливати на українське суспільство у майбутньому. Чи це призведе до того, що відбудеться чергове надлишення
надломлення інституту сім'ї, він вчергове послабиться, чи це навпаки призведе до того, що інститут сім'ї переформатується, він зрозуміє, відбудеться внутрішнє таке усвідомлення того, що сім'я може існувати з використанням тих самих дистанційних практик, як колись ще у 90-х дистанційне материнство, а тут таке дистанційна романтика, чи то дистанційні стосунки між чоловіком і дружиною, між дітьми і батьком, і так далі. І це навпаки у еру інформаційну, у еру технологій комп'ютерних посилить українську родину. Та? Тобто тут можуть бути такі і позитивний, і негативний по-своєму вектори. Ми провели у часі війни надзвичайно складно використовувати соціологам свої методології, застосовувати класичні методи, тому ми провели характерний для цього періоду такий соціологічний емпіричний власне кейс, який полягав у застосуванні онлайн-опитування. Вибірку нам формували Active Group. Це компанія, яка довго працює на ринку, і у них є свої механізми і свої когорти для того, щоб формувати, зокрема репрезентативні вибірки. Хоча наразі у часі війни ми не можемо, на жаль, про це говорити. Як бачимо, до нашої вибірки потрапила більшою мірою це частка жінок, яким 30-39 років, таких у нас було 44%, і 40-49 років – це 25%. Хоча хочу зауважити, що у нас досить пристойна частка, 21% – це молоді жінки, досить молоді, 18-29 років, і також у нас є представниці старшого віку, 10% жінок у нас було опитано, ті, яким понад 50 років. Графік, який демонструє кількість діток, які є в тих родинах, які потрапили до нашої вибірки, з одного боку демонструє нібито соціодемографічну ситуацію в країні, да, тяжіння до родин з двома або однією дитиною, власне, такий загальноєвропейський тренд, тяжіння до однодітних родин, але з іншого боку це важливий графік, тому що ми бачимо, що власне в нашому дослідженні 47% респонденток мають одну дитину і 42% респонденток мають двох діток, 10% троє і більше діток і незначний відсоток це респондентки, які були станом на момент проходження їхньої участі у дослідженні, вони були вагітні своїм первістком, своєю першою дитиною. Це важлива така інформація для нас, для руйнації ось тієї стигми, про яку я вже сказала, про те, що всі жінки з дітьми поїхали. Тому що ми якраз бачимо, що принаймні наше дослідження демонструє, не всі поїхали і значна кількість жінок з дітьми, власне, лишилися в Україні. Можемо також побачити, що 77% респонденток нашого дослідження перебували в різних областях України ось впродовж цього періоду війни від 24 лютого. І 91% респонденток проживали разом з усіма своїми дітьми нарізно від чоловіка. Про що це говорить? Це, звісно, демонструє нам гендерну проблематику. Це проблематика, яка, незважаючи на те, що Україна зрештою ратифікувала Стамбульську конвенцію, проте ми досі маємо таке досить турбулентне гендерне поле і діти, вони досі є таким вантажем матерів, вони в критичних ситуаціях, вони залишаються з матерями. І ось цей вантаж в такому, в гарному, в позитивному розумінні вантаж, але все ж таки навантаження, воно лягає на матерів. Та, можна далі. Також ви можете побачити, що станом на
момент участі в опитуванні 82% жінок, а опитування ми проводили у вересні місяці, вони досі проживали з чоловіками нарізно. Тобто ми можемо усі зробити такий екскурс у ці місяці, у місяці війни, і зрозуміти, що станом на вересень дуже багато були в турбулентному стані, тому що було очікування, що ж буде з освітою, з школами, з університетами і тому подібне. І дуже у багатьох родинах, українських родинах, власне, був стан прийняття рішення, вагання, повертатися, не повертатися до своїх звичайних місць проживання у зв'язку з тим, чи потрібно буде дітям виходити в школи, чи не потрібно. Але оскільки було прийнято по багатьом освітнім закладам рішення про дистанційне навчання, то ми бачимо ситуацію, що дуже багато родин залишилися у цьому стані роз'єднаності. Чоловіки залишилися дуже часто, наприклад, за місцем їхнього основного проживання. Це і догляд за помешканням, страх того, що можна щось втратити, це і робота все-таки, яка залишалася, і матері з дітьми, які перебувають десь поза звичайним домом їхнього проживання. Ну і, власне, основною метою нашого дослідження було виявити фактори впливу на психічне здоров'я, а також на соціальне становище жінок-матерів, в першу чергу, які мають досвід ось цього нарізного проживання з чоловіком у часи повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Як я вже і сказала, періодом проведення було 13-28 вересня 2022 року, і вибіркова сукупність нашого дослідження, вона склала 605 респонденток. Власне, суто жінки, які мають досвіди нарізного проживання з чоловіком, нарізного проживання у часі війни в шлюбі, вони брали участь у цьому дослідженні, були нашими респондентками. Наступний результат, який ми можемо бачити, це знову ж таки результати про кількість дітей, я вже дещо відкоментувала, і більш важливим є, ще разок можна туди повернути, те, що 60% респонденток вказали на те, що вони проживають у шлюбі нарізно з чоловіком понад 5 місяців. Станом на вересень було півроку повномасштабного вторгнення війни в Україні, тобто ми можемо бачити, що це досить тривали. Це фактично уся війна, тобто люди приймали рішення і потрапляли у ці практики нарізного проживання фактично з лютого, з березня місяця відразу набувався цей досвід. Так. Ну і також ми можемо бачити, що станом на вересень 83% респонденток проживали досі окремо від своїх чоловіків, і вони дуже велика частка, а саме, ну, це фактично весь наш масив, 97,5% зазначили, що їм довелося виїхати зі свого населеного пункту у зв'язку з війною, і також значна частка вказували про те, що вони кілька разів змінювали своє місце проживання протягом війни. Насправді ці дані, демографічно-статистичні дані, які зараз я вам відкоментувала і ми продемонстрували, вони показують ось той важливий аспект і мають дати розуміння суспільству, що ми справді маємо фактично новий прошарок людей з унікальним новим досвідом, новими практиками проживання у нарізних родинах, у розділених родинах у часі війни. Я передаю слово пану Володимиру. Дякую, пані Людмила. Ну, хотілося б сказати, що коли в процесі опитування вже відбувся збір даних і ми почали їх аналізувати, доволі важливим є причина нарізного проживання. І от узагальнення даних дозволило встановити, що
ну, частина сімей, вони проживали нарізно з чоловіком, не лише через те, що жінка з дітьми була вимушена залишити територію, яка стала небезпечною, тому що вона, по суті, втікала від негативних наслідків оцих постійних обстрілів, ракетних атак, вони втікали в безпечні регіони, але це не лише єдина причина. Фактично, однією з причин було залучення чоловіка до оборони батьківщини, тому що от фактично 36% респонденток зазначили, що вони проживають нарізно через те, що чоловік або знаходиться в лавах ЗСУ, або в тероборони, або в інших структурах силових, які безпосередньо беруть участь в обороні України від російських загарбників, які вторглися в Україну. Також важливо зазначити, що порівняно невелика частина респонденток відзначили, що причиною нарізного споживання, нарізного проживання є те, що чоловік залишився, ну, або переїхав до іншого населеного пункту з метою пошуку роботи. Тобто все-таки основна причина – це втеча від війни, через безпосередню загрозу життю дітей і матері. І, звичайно, це залучення чоловіка до оборони батьківщини. Ну, і, звичайно, потрібно зазначити, що фактично от нарізне проживання, воно стало справжнім викликом для розділених сімей, тому що воно фактично зумовлювало, як певний вплив негативний на ментальний стан, так і на соціально-економічне становище. Ну і якщо говорити вже про вплив на психічне здоров'я, то я думаю, от це питання може пані Ганна прокоментувати. Да, дякую, пане Володимире. Ну, якщо можна, я б хотіла також зробити один коментар до попереднього слайду щодо причин виїзду з території і, відповідно, що спричинило нарізне проживання. От для мене такий також момент, можливо, і пані Людмила з цього приводу щось скаже, що не такий великий відсоток, коли родина готова жити нарізно, якщо у них недостатньо фінансово-економічне становище. І це, ну, як на мене, це такий позитивний показник, що все-таки родина, як спільне, вона готова підтримувати один одного, і вони разом готові долати труднощі, а не розділятися для того, щоб ділити труднощі нарізно, скажімо так. І от як основа і доказ цього мого спостереження, яке от в мене як зараз виникла думка, що ті наслідки, які ми далі в нашому дослідженні побачили, а саме вплив на психічне здоров'я, наслідки нарізного проживання на психічне здоров'я, і те, що далі пан Володимир прокоментує, відчуття соціально-економічного добробуту, вони, мабуть, більш значніші, ніж неможливість щось собі додаткове купувати, тобто мати більший статок в своїй родині. Тобто родина, вона, люди в родині, вони роблять вибір на користь все-таки родині. Це ще раз підтверджує важливість нашого дослідження і тих висновків, які ми робимо з цих досліджень. От якщо ви, ну, я не знаю, можливо, пані Людмила також з цього приводу прокоментує. Я абсолютно погоджуюсь з пані Ганною. Єдине, от вона наштовхнула мене на думку і її коментар проговорити те, що ми маємо зважати, що українцям як нації, як політичній нації, власне, як етносу протягом всього
цього історичного періоду фактично відбувалася руйнація міжпоколіннєвих зв'язків. Це і той самий Голодомор, роковини якого нещодавно були, і так далі. І якщо поїхати до Європи, можна часто почути такі закиди або в високих колах навіть інтелігенції чи інтелектуалів можна почути розмірковування і рефлексії про те, чому Україна і українці зрештою мають такі проблеми зі становленням своєї політичної нації, і вони кажуть, якщо буденною мовою, ну то ви не знаєте свого діда-прадіда до сьомого коліна. Але історично ми знаємо, що саме цим і займалися наші сусіди, руйнація оцієї міжпоколіннєвих зв'язків. У нас вбивали, нас там морили голодом, різноманітні відбувалися ось ці процеси. І знаєте, от ці розділені сім'ї, причини, люди справді тікали від війни, і вони, ось частка наше дослідження демонструє, вони чомусь тікали все-таки не за кордон, а куди вони тікали в Україні. Вони часто тікали в села до своїх двоюрідних, троюрідних, до бабусі, до дідуся, до, можливо, якщо не споріднені кровно, то кум, сват, брат, да, як кажуть у нас по-народному. І це теж один з позитивних таких векторів формування українського соціуму, зрештою, в майбутньому, тому що у нас фактично завдяки цій війні і завдяки ось цим досвідам розділеності у нас з'явилися почасти відновлення. Я не кажу, що вони всі ідеальні, що у нас все безконфліктно, що у нас все геть на такому одному позитивному ладі, але все ж таки це ще також про це. Ну і да, і це причини. До речі, дуже вдала така вибірка, вдала в лапках, ми не оцінюємо, звісно, в соціології вибірку, як вдала чи не вдала, але в тому сенсі, що у нас значна частка жінок, які мають чоловіків, які служать в Збройних силах України, і це дозволило і в майбутньому дозволить, працюючи з цими даними, дивитися різноманітні кореляції, робити більш глибокий і такий занурений аналіз з приводу того, як же бути з цими сім'ями, тому що знову ж таки десь уже є в суспільстві зародки нової стигматизації про те, що чоловіки, які повернуться в розділені сім'ї зі Збройних сил України, їм потрібна буде серйозна адаптація, вони там, можна почути, прийдуть трішки не такі. Ще це все такі суспільні стигми, які формуються спочатку низові, і потім вони можуть досягати аж владних кабінетів, тому з цим потрібно бути обережним. І в нашому дослідженні ми теж можемо бачити і перевіряти, робити якісь гіпотези, підтверджувати, спростовувати з приводу от родин, в яких хтось, ну, в даному випадку саме чоловік, є представником Збройних сил України. Дякую. І враховуючи той факт, що часу у нас залишилось не так багато, а результатів у нас дуже багато і можна аналізувати, слід зазначити, повертаючись до теми, що таке нарізне проживання, воно справляє вплив. І нам дуже не хочеться, щоб через роки діти, які пережили війну і які є майбутнє цієї країни, мали певні психічні розлади, ми на сьогоднішній день повинні вже думати, яким чином це попередити. Але факт залишається фактом, і результати нашого опитування свідчать про те, що це нарізне проживання, воно все-таки, я не можу сказати, що в переважній випадках, але впливає і на родинні стосунки, і на відношення жінки з чоловіком як родини. Загалом 89 респонденток, вони відзначили постійне або періодичне виникнення конфліктних ситуацій в родині, і причиною, звісно, були стрес, фізичне або емоційне виснаження, зумовлене саме нарізним проживанням, тому
що на жінку, на її плечі лягли всі обов'язки, які пов'язані з щоденним доглядом за дітьми, щоденним забезпеченням і якихось битових потреб. Плюс на це накладається переживання за те, що відбувається з чоловіком, особливо у випадку, коли він перебуває в ЗСУ, а такий відсоток був значний. Проте також позитивно, що четверта частина респонденток, вона все-таки зазначає, що вони впевнені, що це ніяким чином в майбутньому не вплине на стосунки з чоловіком. Проте все-таки три четвертих ставлять зараз це під сумнів, і це повинно бути вже таким, як кажуть англійською мовою, red flag, тобто те, на що потрібно звертати увагу, тому що руйнування сімей, коли повернуться чоловіки з війни і їм нікуди буде повертатись, оце відновлення, все-таки потрібно відновлення, потрібна соціалізація, вона буде ускладнюватись, вона буде, в принципі, впливати на фінансову складову держави, тому що державі дешевше, скажімо так, вирішувати проблеми на рівні родини, покладати, і на жінку знову ляжуть і ці проблеми. Тому зараз потрібно про це вже думати. Наступний слайд, будь ласка. Тут наведені якраз дані, що жінки, які були респондентками, відповідали. В принципі, ми бачимо, що якщо скласти перший і другий стовпчики, ми бачимо, що 24,2 плюс 8,6% респонденток зазначили, що в них навіть стосунки між чоловіком і жінкою покращились, вони готові підтримувати, вони розуміють. 23,4% сказали, що вони не змінили, що ми вважаємо як позитивне явище. Проте 25% і ті 18,5%, які не визначились, тобто вони можуть ще йти чи в одну, чи в іншу категорію, тобто приблизно, скажімо так, половина респонденток свідчить про те, що це є негативним для збереження родини. Тобто жінка, враховуючи те, що на неї наклались такі труднощі, вона не впевнена, що вона зможе це витримати і витримувати це далі, якщо це буде тривати довший час і не буде ніякої додаткової підтримки для того, щоб відновити ці відносини. Далі ми опитували, що саме жінки відчувають впродовж останнього тижня, тобто найближче те, що вона дійсно відчуває, може проаналізувати. І ми бачимо, що дуже високий відсоток відчували стрес. І відчували вони саме стрес від того, що вони не відчувають захищеності своєї. Тобто це нестабільність, невизначені 69,1%, тривога за чоловіка та рідних – аналогічний відсоток. Крім того, накладається на те, що ти переживаєш за близьких, ти відчуваєш ще й невизначеність, переживання за своїх дітей, які знаходяться поряд з тобою, за того, що можуть бути ракетні удари тощо. Також те, що ми бачимо, 52,6% респонденток, половина опитуваних, говорять нам про те, що все-таки брак спілкування з чоловіком або рідними, які перебувають в інших регіонах України чи за кордоном, також має негативне значення. І те, що Людмила казала, дистанційне материнство, взагалі дистанційні стосунки. І отут ми це свідчить про те, що навіть оцей дистанційний зв'язок, коли ми можемо по вайберу, використовуючи інші відеозв'язки з людьми спілкуватися, все-таки це не заміняє такого фізичного контакту, коли ти можеш обійняти когось, підтримати. Тобто це тепло, його не можна замінити, і це потрібно, і про це також потрібно думати. Звісно, що респонденти переживають і за недостатнє джерело доходів, яке
призводить до того, що людина не може задовольнити якісь базові свої потреби. Також серйозна проблема пов'язана з тим, що жінки з неповнолітніми дітьми повинні поєднувати непоєднувано. Тобто вони повинні, і вони про це дуже турбуються, тому що це майбутнє нашої країни, а це освіта дітей. І вони думають про те, як забезпечити належний рівень освіти, коли діти повинні іноді працювати дистанційно. Тобто як це забезпечити? При цьому вони, на них покладені обов'язки як годувальниці в родині, вони повинні продовжувати свою працю. І яким чином це забезпечити? Іноді це неможливо. І на це також потрібна підтримка. І це також додає додаткового стресового навантаження. А звісно, коли людина знаходиться в стані хронічного стресу, це не дозволяє їй виконувати свої обов'язки як працівника, плюс це не дає виконувати основний обов'язок матері, а саме бути підтримкою і для дитини мати це все. Тобто мати – це світ дитини. І якщо у матері в неї немає стабільності, вона не відчуває себе психічно стабільною, задоволеною, щасливою, вона не може зробити щасливою дитину. А нещаслива дитина, це ми всі знаємо, дитячі психологічні проблеми, вони мають дуже серйозні наслідки у дорослому віці. Тому я думаю, що ми тепер можемо послухати про соціально-економічне становище цих сімей, тому що це також, і це аналітичний центр наш має спільну назву соціально-економічний добробут і психічне здоров'я, тому що ці речі, вони є тісно взаємопов'язані. Дякую, пані Ганна. Ну, хотілося б сказати, що проблеми, які супроводжують розділені сім'ї, вони мають комбінований характер. Тобто, фактично, проблеми, пов'язані зі стресовим навантаженням, з психічним станом, вони накладаються на проблеми, які пов'язані з погіршенням соціально-економічного становища. І ми всі розуміємо, що от війна, в якій зараз живе фактично українське суспільство, вона, звичайно, не сприяє покращенню соціально-економічного становища кожного громадянина України. Але потрібно зазначити, що жінки з дітьми в розділених сім'ях, вони становлять особливо вразливу категорію. Тому що, як пані Ганна тільки що зазначила, мати, яка самостійно вимушена піклуватися про дітей, тому що чоловік, наприклад, на фронті знаходиться, або просто він на іншій території. Ми не повинні забувати, що чоловіки можуть бути на окупованих територіях, вони можуть бути примусово депортовані на територію Російської Федерації, потім вони повинні ще повертатися в Україну, це доволі складний процес. Вони можуть бути військовополоненими. Ці фактори, вони роблять розділену сім'ю, жінку-матір, яка вимушена доглядати дітей, особливо вразливою до проблем соціально-економічного характеру. І наше дослідження продемонструвало, що фактично понад 80% респондентів, вони відзначили помітне погіршення соціального становища в порівнянні з довоєнним періодом. При цьому мова йде не про соціальний статус, не про ставлення до жінки з дитиною з боку інших членів суспільства. Мова йде саме про соціальне становище і можливість задовільняти базові соціальні потреби. Фактично 83,6% жінок зазначили, що понад 75% їхніх доходів йде на забезпечення базових потреб. Це дуже велика частина. Тобто фактично не залишається жодної фінансової, як то кажуть, фінансового амортизатора, да, який би дозволив згладити оті потреби, які можуть виникнути, наприклад, з необхідністю там лікування дитини, якщо вона захворює, придбання якогось додаткового одягу чи іграшок. Тобто фактично основна частина доходу йде на базові потреби. І це, звичайно, створює певну напруженість, яка потім виливається в проблеми з психічною рівновагою. Тому що жінка відчуває, що вона відповідальна за своїх дітей, вона повинна їх утримувати.
Також хотілося б відзначити доволі цікаві результати опитування в контексті структури доходів жінок в розділених сім'ях. Фактично, результати дослідження продемонстрували, що, ну, можна сказати так, дохід як поточна заробітна плата. Фактично, 43% респонденток відзначили, що на даний момент в них цей дохід відсутній. Тобто, фактично, вони не можуть отримувати поточну заробітну плату з різних причин. Ми не повинні забувати, що значна частина з них стали внутрішньо переміщеними особами. І коли вони опиняються в новому регіоні, на новій території, їм потрібно не лише дбати про те, щоб знайти роботу, їм потрібно дбати про те, чим буде займатися дитина, з ким вона буде, на кого її можна залишити і так далі. Також цікавий доволі фактор полягає в тому, що фактично 88% респонденток зазначили, що доходу від бізнесу, від інвестицій, від операцій, від нерухомості, від депозитів, фактично такий вид доходу у них відсутній. 27%, фактично, якщо ми подивимося дані таблиці, то і додамо оці дані, то по суті ми побачимо, що там біля 75% респонденток відзначили, що від 90 до 50% їхнього доходу – це кошти, які надсилає чоловік. Тобто ми повинні розуміти, що дійсно, особливо якщо мова йде про чоловіка, який залишився в іншому регіоні і він там працює, він не зміг залишити роботу, його фінансова підтримка є важливою. Ну і, звичайно, потрібно відзначити, що, на жаль, доволі невеликий відсоток респонденток відзначили допомогу держави і кошти міжнародних організацій як джерело фінансування. Такий відсоток порівняно невеликий. І, на нашу думку, це якраз підкреслює ту проблему, яка існує на даний момент в українському суспільстві. Тому що факт, про який мало хто згадує, він полягає в тому, що жінка в розділеній сім'ї, вона офіційно, з точки зору законодавства, в неї є чоловік, і ніде не фіксується факт, що чоловік, наприклад, зараз проживає окремо і не може допомагати родині в тому обсягу, який був до початку війни. І оця прихованість даної проблематики, вона призводить до того, що на даний момент рівень підтримки соціальної і економічної жінок-матерів в розділених сім'ях з боку держави і з боку міжнародних організацій фактично вимагає подальшого підвищення. Тобто на сьогодні, на нашу думку, рівень підтримки є недостатній для того, щоб зберегти повністю людський капітал, який на сьогодні є в Україні, зберегти сім'ї, зберегти їх від руйнування і зберегти потреби і інтереси дітей і матерів в забезпеченні базових своїх потреб. Ну і, звичайно, якщо вже завершувати цю секцію, то потрібно зазначити, що фактично 78% респонденток відзначили істотне або відносне зменшення рівнів доходів після початку війни, і при цьому вони підтвердили зростання доволі значне родинних витрат в період нарізного проживання з чоловіком. Тут, до речі, доволі цікавий момент. Ми повинні розуміти, що коли чоловік проживає разом з родиною, він виконує певні роботи, які в інших випадку жінка вимушена оплачувати. Наприклад, там обслуговування якогось, домашнього приладдя, навіть якщо в неї там якісь будуть проблеми із сантехнікою чи з електрикою. Іноді чоловік це може вирішити. Коли чоловік проживає нарізно, жінка вимушена це брати на себе. І тому доходи родини в такий період зростають, коли родина проживає нарізно з чоловіком. Ну і фактично я хотів би звернути увагу на важливий доволі чинник. Це які наслідки мають дані проблеми для психічного, ментального стану і для взагалі самопочуття жінок в розділених сім'ях. Фактично, я думаю, мої колеги зможуть прокоментувати цю проблему.
проблему, яким чином це позначається саме на поточному стані і на самопочутті жінок. Да, дякую, пане Володимире. Як ми вже могли бачити з попередніх слайдів, де жінки відповідали на запитання про те, що вони відчували останнім періодом, там була така досить велика палітра, але якщо її звести до рангів, да, зробити таку собі класифікацію, ранжування, то ми могли побачити, що справді найбільші відсотки, найбільші частки, це понад 65% були пов'язані з ментальним, психічним і ментальним здоров'ям. На другій позиції це йшли соціальні проблеми, власне, ті, які вони відчували, наприклад, той самий брак спілкування, контактів. І на останній позиції, станом на вересень, нагадую, тому що ситуація постійно змінюється, вона є значно турбулентною, і були економічні проблеми. Тому абсолютно потрібно розуміти і зважати на те, що, вочевидь, ця війна у різних її контекстах, вона робить для усіх нас наголос справді на ментальному здоров'ї. І от ці графіки наразі демонструють про те, що є значні проблеми з ментальним здоров'ям, з психічним. Жінки про це говорять. Вони відзначають про наявність у них різноманітних станів, таких як стрес і таке інше. І також є наразі в західній традиції, в європейській традиції таке нове поняття – способи подолання болю. Воно вживається, зокрема, психологами дуже активно, але і соціологи час від часу його підхоплюють. І для того, щоб, скажімо так, не надавати негативного напилу таким речам, як, наприклад, надмірне споживання улюблених продуктів харчування, споживання алкоголю та слабоалкогольних напоїв або міцних алкогольних напоїв і тому подібне. І, до речі, ось наш графік демонструє, що всі ці проблеми наявні в українському суспільстві, вони наявні серед жінок, серед жіночого населення, тому що, нагадую, наші респондентки – це ось жінки в розділених сім'ях, і шалений відсоток, понад 78% – ті, які вказали на вживання міцних алкогольних напоїв. Ми розуміємо, що це проблема не просто, скажімо так, внутрішня, закрита, локальна якоїсь родини, а це проблема, яка характеризується, зрештою, якщо це набуває нездорових форм, як клінічна проблема. І ця проблема, вона, звісно, має відголоски в суспільному, в соціальному житті, як цієї конкретної родини, так і цілого соціуму. І тому це дуже тривожні, теж, от як пані Ганна казала, це теж red flag свого роду для українського соціуму. Ну і, звісно, є інші прояви, такі як паління, приймання заспокійливих засобів, антидепресантів. Тут потрібно більш детально розбиратися і розуміти рівень цивілізованості цих рішень в цих конкретних родинах, тому що ми знаємо, що часто в українському суспільстві є не зовсім здорова практика приймати такі засоби безрецептурно, так би мовити, приймаючи рішення самостійно без лікарів. Та? Тому це теж фактично тривожні дзвоники. І повертаючись до такого європейського тренду способів зняття болю, наразі європейці говорять про те, що ми настільки всі унікальні, індивідуальні, і сучасний світ ось характеризується цією diversity, яка є наскрізною, розмаїття, і комусь краще не мати досвідів болю, не травмуватися постійно і дуже довго, що зрештою може призвести до катастрофічних наслідків, а, наприклад, застосувати один зі способів свого зняття
зняття болю. Проте в глобальному розрізі, в розрізі соціуму, це сприймається дещо більш критично і не так м'яко, як у психологічній науці. І, звісно, ще раз наголошую, що все це є такими червоними лініями, на які потрібно зважати, зокрема, дослідницькому середовищу і управлінському. Дякую, пані Людмила, за коментар. Фактично, ну, якщо так коротко узагальнити результати дослідження, то доволі цікавою є тенденція, яка була виявлена, яка полягає в тому, що все ж таки економічний зріз даної проблеми, він виявився менш впливовим, ніж психологічний. Тобто, фактично, ми по результатам опитування чітко побачили, що жінки в розділених сім'ях, вони більше відчувають стресу і хвилювання за чоловіка, який зараз нарізно знаходиться в іншому регіоні, він проживає нарізно, і за дітей, і за рідних, і за їхнє забезпечення, їх базових потреб, ніж за те, що, наприклад, у них немає часу на дозвілля, чи за те, що в них зросла кількість роботи, яку потрібно виконувати. Це демонструє стійкість українських сімей. І, до речі, стійкість – це те, що зараз підкреслюють європейські партнери України, тому що вони щиро здивовані стійкістю українського народу і, ну, зокрема, жінок, які дуже, ну, я б сказав так, які дуже ефективно можуть протистояти стресовим навантаженням, і вони можуть впоратися з цим викликом, яким зумовила оця масштабна агресія, яку зараз демонструє наш сусід, з яким ми історично вимушені проживати поряд. Фактично, якщо переходити до висновків, то потрібно зазначити, що проблема розділених сімей, вона є багаторівневою і надзвичайно складною, не дивлячись на те, що вона існує в прихованому вигляді. Тому що, як я вже відмічав, і мої колеги про це зазначали, факт розділеності сім'ї, він не реєструється в реєстрах. Ви не можете подати заявку в Дію, там, наприклад, про те, що ваша сім'я розділена, тому ви вимагаєте допомоги. Має бути якийсь інший чинник, який дозволяє отримувати соціальну підтримку від держави. Тому ця проблема існує на даний момент в прихованому вигляді, але водночас вона має надзвичайно глибокі наслідки для всього суспільства. Вони полягають в тому, що на даний момент ті захисники, які боронять Україну на фронті, вони хочуть відчувати, що їхні жінки в розділених сім'ях, що вони захищені, що вони, їхні соціальні потреби на базовому рівні забезпечені. І питання не тільки в грошах, потрібно сказати. Да, ми всі знаємо, що чоловіки можуть заробляти гроші в період війни, ті, хто знаходяться на фронті, ті, хто працюють в інших сферах. Але питання тут не тільки в соціально-економічному зрізі, а питання в ментальному. І на наш погляд, от та проблема, яка вимагає вирішення, це саме психологічна підтримка жінок в розділених сім'ях. Тобто має реалізовуватися комплексна політика в даній сфері. Проведений аналіз дозволив встановити, що на даний момент в Україні політика держави в цій сфері, вона носить вузько спрямований характер. Зокрема, ми всі знаємо, що на сьогодні є соціальні гарантії, які надає держава рідним, жінкам, дітям, захисників батьківщини, які, на жаль, опинилися в полоні, пропали безвісти або поклали своє життя, захищаючи батьківщину. Дана допомога передбачена українським законодавством. Це перший такий напрям державної політики. Другий напрям державної політики – це, звичайно, допомога внутрішньо переміщеним особам. Ми вже відмітили, що жінки в розділених сім'ях, там біля 80% змінили місце проживання. Тобто вони, по суті, стали внутрішньо переміщеними особами. Якщо жінка реєструє статус внутрішньо переміщеної особи, тому що цей статус треба зареєструвати. Якщо вона його реєструє, вона має право на отримання щомісячної допомоги біля 2000 гривень в місяць. Якщо жінка має дітей з інвалідністю або декілька дітей, це є багатодітна сім'я, можна отримувати ще допомогу на кожну дитину.
тобто фактично от цей напрям політики в Україні теж реалізований. Але, як ми бачимо, поза увагою держави залишаються решта категорій жінок в розділених сім'ях, які не підпадають і не входять до перших двох груп. І саме до цієї проблеми ми всі хочемо тут привернути увагу. Тобто ця проблема, якщо вона буде ігноруватися, ми всі розуміємо, що зараз у нас фактично воєнний стан. І держава спрямовує всі зусилля на підтримку Збройних сил України. Ми це всі розуміємо. Але фактично потрібно не забувати про те, що жінки з іншого боку, вони є найбільш вразливою категорією, яка іноді, ну, вона не може повністю піклуватися про забезпечення всіх потреб родини, тому що просто в неї немає можливостей. Тому ми пропонуємо розробити в нашій державі комплексну програму підтримки сімей, розділених сімей, які опинилися в скрутному становищі, не будучи при цьому офіційно зареєстровані як внутрішньопереміщені особи і не маючи при цьому чоловіка, який воює в лавах ЗСУ. Тобто фактично держава має доповнити вже наявні напрями підтримки новим напрямом, який дозволить полегшити оці негативні наслідки для такої вразливої категорії. Ну і, звичайно, потрібно відмітити, що фактично для ефективного соціального захисту жінок-матерів має бути консолідація зусиль як органів, як центральних органів державної влади, які опікуються даними проблемами, зокрема Мінсоцполітики, Мінекономіки, мають бути консолідовані зусилля місцевих органів влади, тому що зараз від місцевих громад доволі багато залежить. Тому що коли жінка змінює місце проживання, саме місцева громада може забезпечити їй належну підтримку. Головне, щоб на це були кошти виділені. Ну і останнє, це, звичайно, міжнародні партнери, які володіють потужним фінансовим ресурсом, зокрема ЮНІСЕФ. На сьогодні в Україні ЮНІСЕФ надає підтримку багатодітним сім'ям, які, зокрема, є розділеними. Але там є ряд критеріїв, які роблять цю підтримку, ну, недосяжною для певних категорій сімей. Тому наша пропозиція полягає в тому, що держава має просто приділити більше увагу вирішення цієї проблеми. Держава в цьому випадку може консолідувати зусилля міжнародних партнерів, зусилля локальних громад. Да? І це дозволить цю проблему вирішити, не залучаючи при цьому значних коштів саме державного бюджету, тому що ми знаємо, що весь державний бюджет в основному зараз йде на забезпечення потреб армії і на соціальні потреби інших вразливих категорій населення. На наше переконання, на переконання моїх колег, всіх, хто працював над цим проєктом в межах Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ця проблема, вона буде вирішена. Держава зараз уже обговорює це питання, тому що ми знаємо, що на даний момент це питання дискусується на рівні комітетів Верховної Ради вже. Тому ми сподіваємося, що наші законотворці, вони підтримають цю проблематику, що вони зможуть розробити належний механізм, який дозволить об'єднати зусилля усіх груп стейкхолдерів і вирішити цю проблему. Тому що від вирішення цієї проблеми залежить, як пані Ганна на початку зазначала, від вирішення цієї проблеми залежить не лише психічний стан жінок, а й майбутнє нашої держави. Тому що Україна врешті-решт переможе. І потрібно буде займатися повоєнною відбудовою. І саме в період повоєнної відбудови і жінки-матері, і діти, які зараз вони підростуть, вони стануть повнолітніми, і фактично вони долучаться до відновлення економіки України. Тому від вирішення даної проблеми залежиться збереження людського капіталу і впевнена перемога нашої держави в цьому надзвичайно важкому і складному для України протистоянні. Я хотів би запитати, чи є в присутніх запитання чи коментарі з цього приводу. Якщо коментарів немає, то я хочу подякувати ще раз Збройним силам України за те, що в нас є можливість
зараз в прес-центрі презентувати результати цього дослідження, а не ховатися в бомбосховищі. Тому ще раз дякую Збройним силам України. Ми всі віримо в перемогу, вона буде скоро, і кожен з нас максимально буде долучатися для того, щоб її наблизити. Дякую за увагу.